високочисте небо, тепла прозора вода річок, стиглі фрукти, насичені кольори навколо. Здається, немає на світі людини, яка б не любила літо. Однак цьогоріч воно минуло швидше, ніж раніше. Чи то війна так його прискорила, чи то ми стали менше звертати на нього увагу. Проте, як би там не було, осінь вже на порозі. Тому годі сумувати за літом, варто починати думати про осінні дні. Чи вдалося дніпрянам реалізувати всі літні плани? Чим запам'яталися теплі дні та що планують робити восени? Про це розпитаємо народних експертів. Усе літо мене відволікав від поганих думок та переживань огород. Я вирощувала овочі та фрукти, готувала з них сезонні страви. Та й просто полюбляла пройтися по своєму саду з чашечкою чаю. На осінь плани невеликі – дозбирати врожай, зробити заготовки на зиму та чекати мирного життя. Хотів подорожувати країною, з'їздити за кордон, але просидів все літо вдома. Щоб не сидіти без діла, займався саморозвитком та вчив іноземні мови. І працював. Зараз я запровадив дуже багато змін у моєму житті і вивчаю мову і прагну до роботи своєї мрії, до роботи, яка справді буде приносити мені і гроші, і задоволення. Ну, ви знаєте про таку. Це і були мої основні плани на осінь, але тепер сподіваюся, що ми зустрінемо нашу осінь у українському Херсоні. Слава Україні! Це було найшвидше літо в моєму житті. Головна ціль якого була просто жити, радіти звичайним буденним речам та не відкладати нічого на потім. Якщо коротко, то не дивлячись на складну та напружену ситуацію довкола, просто продовжувати жити та не ставити своє життя на паузу. З батьками ми щодня їздили на річку та деколи я їм допомагаю вдома, а в вільний час я їду гуляти до подружків. Восени я планую займатися уроками. Це літо, напевно, стало одним із найкоротших у моєму житті і пройшло воно без головного атрибута цієї пори року, без поїздки на море, яка, на жаль, в наших умовах зараз зовсім неможлива. І найкраще, що зробив за це літо, я вважаю, це те, що я повернулася з Польщі додому, там я перебувала аж з початку березня і дуже сумувала за батьківщиною. Я не засмучую, що цей час ми не можемо відвідувати дуже багатьох місць. Цей час можна використати для того, що ви давно вже відкладали. Наприклад, зайнятися фізичними вправами, почитати книжки, які ви давно мріяли почитати, та не було часу. Цього літа весь вільний час я присвятила навчанню. Через те, що мені необхідно було захистити диплом бакалавріату, і через те, що мені необхідно вступати цього року у магістратуру. Я планую вступати по спеціальності, на яку я навчалася на бакалавра, це електротехнічний факультет. І також мені б хотілося працювати по цій спеціальності.